Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний ютуб-канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, це поговоримо про переваги і недоліки української спеціальної візи, яка була зроблена урядом Нової Зеландії для українських біженців. Але чи насправді для біженців, якраз і сьогодні ми також поговоримо. Хто ще не підписався на цей ютуб-канал, будь ласка, підпишіться, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар, адже це перший, єдиний україномовний ютуб-канал про Нову Зеландію на українській мові. Коли я його відкривав, тут жодного контенту про Нову Зеландію на українській мові не було, тільки на російській, ну, на англійській там. Так що мені ваша думка потрібна. І поїхали. Зразу хочу сказати про спеціальну українську візу, що буде більше недоліків про неї, ніж переваг. Адже такий самий більший недолік – це те, її могли тільки відкрити ті люди, які мають родичів в Новій Зеландії. Тобто, якщо у вас немає родичів у Новій Зеландії, ви не могли відкрити цю візу. І навіть якщо ви маєте родичів в Новій Зеландії, то тут не так все просто. Ще один величезний мінус, що ви сюди приїжджаєте, і ваші родичі були вашими спонсорами. Тобто, жодної допомоги від держави Нової Зеландії українці не отримували. Тобто, ви все за свої гроші, ви повинні були сюди приїхати, купити квиток, жити тут за рахунок своїх родичів, шукати роботу. Тобто, статусу біженців не було. Держава, як там в Європі, Нова Зеландія, там, наприклад, як у Європі, в європейських країнах не виплачувала жодної допомоги. Навіть в Австралії там виплачувала, і ті люди, які встигли заїхати в Австралію перші місяці після повномасштабного вторгнення 2022 року, то вони отримували і отримують зараз допомогу від Австралії. В Новій Зеландії такого не було. Тобто люди, які приїхали до своїх родичів, вони були на повному забезпеченні своїх родичів. І в цьому величезний мінус, адже більшість все-таки приїхали, це не молоді люди, а батьки, до своїх дітей, скажімо так. До мене також мама приїжджала, вона тут гостювала, тому я також відкривав цю візу, я можу вам про нього багато що розповісти. Тобто, такі дуже великі мінуси, що спочатку це відкривалось тільки для родичів, і жодної фінансової допомоги не було з боку держави. І тому нею скористувалися навіть не всі ті люди, які тут проживали в Новій Зеландії, не всім відкривали. У мене багато знайомих тут українців живе, друзів, які навіть не відкривали своїм родичам візу, адже це дуже дорого. Уявіть, якщо тільки квиток один коштує в дві сторони, там більше 4000 новозеландських доларів, це великі гроші. Адже тут в Новій Зеландії, ну, все надзвичайно дорого. Тут і зарплати непогані, але тут своя реальність. Середня ціна за оренду житла в Новій Зеландії коштує на тиждень 650 доларів. Ну, і будемо відштовхуватися від цих цифр. Тобто, якщо навіть зарплата непогана, там зараз мінімалку ось піднімають, знову буде 23.15 з 1 квітня на годину. Це новозеландських доларів, але ціни також здоровенні. Бензин за літр майже 3 долари, зараз 2.70, там коливається від 2.50 до 3. Це вже майже 2 роки така ціна в такому діапазоні коливається. Все дороге. З тим, що українці сюди приїхали без жодної допомоги, все за свої кошти, то нею навіть не скористувалися всі, ті, що могли. Раніше було, що приїхало, відкрили візи тільки 1500 чоловік, з них в Нову Зеландію заїхало 700 з чимось і залишилося 300 з чимось. Тобто це геть мізерні цифри. І навіть давайте будемо чесними, якщо уявити таку ситуацію, що цю спеціальну українську візу відкрили не тільки для родичів, ну не тільки для людей, в кого є родичі в Новій Зеландії, а, наприклад, для всіх бажаючих. І я думаю, також не було багато бажаючих по тій причині, що якщо людина бачить, що в Європі будуть їй платити допомоги, там поможуть знайти якесь житло, орендувати. Уявіть тут тепер ситуацію, якщо вам просто можна відкрити візу в Нову Зеландію, і тут не допомагають, не оплачують допомогу на перший час, тобто як вам сюди взагалі приїхати? Я навіть не можу це уявити. Ну, наприклад, ви хочете приїхати, от з чого почати, як знайти житло і роботу, ну це майже ж нереально, тому що як тут житло, щоб орендувати, вам потрібно мати якийсь референс.
Тобто рекомендація з попереднього власника, де ви орендовували житло, вам потрібна рекомендація. Без неї ніяк. Потім вам потрібно довідку про дохід, ну, показати, скільки ви заробляєте, а ви приїхали, немає. Ну, я не знаю, як навіть це було б почати це. Це майже нереально, я ж кажу. Це хто б навіть хотів би приїхати з роботою також, як ви приїдете, ну і що? Немає де жити і шукати роботу. Також, як правило, хочуть, щоб була якась рекомендація, що ви трішки працювали вже в Новій Зеландії. Ну, беруть інколи з закордонними там рекомендаціями, ну це також важко. Тобто, навіть якщо б це була віза не тільки для родичів, а для всіх бажаючих, то я вам можу. Ну, то я впевнений, щоб сюди все рівно небагато приїхало, адже в інших країнах набагато більші і кращі умови для українців, ніж тут. Це з мінусів. Такі. А з плюсів це один тільки, я вважаю, плюс, що ну, хто іменно фанат і хотів жити в такій віддаленій і особливій країні з екологією, з природою, як Нова Зеландія, то це шанс навіть для тих невеликої кількості родичів. Адже не тільки батьки заїхали, в когось брат і сестра, ну якщо вони мріяли про цю країну, то в них відкрився шанс жити в Новій Зеландії. І до того ж, ще така річ, що ця віза діяла, спеціальна українська віза, 2 роки, тобто до 15 березня вона буде діяти. І потім, хто скористався нею, хто знаходиться в Новій Зеландії, має право податися на ПМЖ, тобто отримати резидентство. Це буде коштувати тільки 1400 новозеландських доларів, медкомісія, все інше безкоштовно. І мені, от, так як моя мама сюди приїжджала в гості, прийшло повідомлення з Immigration New Zealand, що ми можемо зараз подаватися і на резидентську візу. Але це вже буде тема мого наступного відео. Розкажу тепер про цю резидентську візу, чи багато подадуться, як я думаю взагалі, чому люди не подаються, і чому багато поїхало з цією візою додому, не хочуть залишитися в Новій Зеландії. Тобто все, друзі, буду виходити на свій власний досвід, розказувати вам, так що чекайте наступне відео. Дякую, що ви продовжуєте підтримувати мене, мій YouTube-канал. Все, що я роблю, це моя ініціатива, я роблю сам, записую відео, трачу час. Так що мені потрібна ваша підтримка, друзі. Поставте коментар, якщо можна, то розширений, вподобайку. Порекомендуйте це відео серед своїх друзів, знайомих. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. І пам'ятайте, де починається українська мова, там закінчується русский мир. Будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі!